Я хочу сказати про чарівну жінку, яка жила в селі Яцинах Пирятинського району Полтавської області. Працювала вона учителем середньої школи хімії і біології, гречка Олена Ксенофонтівна. Помимо того, що вона працювала учителем, вона мала великий талант. Талант у вишиванні, у в'язанні і у шитті. Унікальний дар художньої вишивки передався дочці в спадщину – Бугай Надії Костянтинівні.